всіх глядачів телеканалу М-Студіо. Ви дивитеся «Громадський контроль». І сьогодні ми поговоримо про прикордонну службу. Згадаємо про те, наскільки престижною є ця професія, що треба і де треба на неї вчитися. І, відповідно, з цього приводу ми будемо спілкуватися з нашими гостями. Я рада вітати Андрій Янковець, професор кафедри англійської мови Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, а також Дмитро Таушан, доцент кафедри перекладу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Отже, напевно, розпочнемо з легкого. Наскільки престижною сьогодні є професія прикордонника? Ну, або військового взагалі. Можливо, я розпочну. Рада вітати всіх глядачів Закарпаття. Мені дійсно приємно бути тут у студії. А щодо професії прикордонника, я думаю, що це досить таке питання риторичне, тому що, звичайно, зараз, зважаючи на ситуацію в країні, кожен розуміє, що військовим бути не тільки престижно, а і почесно, але також, напевно, що дуже необхідно чоловікам, тому що боронити свою країну – це просто чоловічий обов'язок. А прикордонники – це одні з тих, хто якраз стоять на рубежах нашої батьківщини. І зараз, як ніколи, нам потрібні саме такі захисники батьківщини, які були віддані своїй справі, які хотіли б дійсно боронити свою батьківщину. Тому ця актуальність цієї професії тільки зростає з часом. Як на мою думку. От якими рисами має володіти людина, яка хоче пов'язати своє життя з військовою службою? Ну, як на мене, перш за все, це патріотизм. Людина має бути віддана своїй країні, своєму народові, мати козацьку таку звитягу, бажати захищати суверенітет країни саме на кордонах. Так? Також, якщо людина бажає служити, наприклад, в пунктах пропуску, вона має бути свого роду візитівкою країни, тому достойно представляти свою батьківщину. Ну і, звичайно, всім бажано, всім прикордонникам потрібно бути фізично загартованими, стресостійкими, особливо зараз, тому що ситуація дуже динамічна, вона вимагає швидких рішень, і тут багато задачності, тут немає часу роздумувати, зволікати, тут потрібно, як правило, швидко діяти, приймати якісь виважені рішення, тому тут треба бути і психологічно стійким, і фізично загартованим. Ви знаєте, що прикордонники працюють 24 години на добу, 7 днів на тиждень, тому вдень, вночі в них постійно повинен бути ясний розум, вони повинні приймати дійсно такі правильні рішення. Угу. Можливо, ви декілька слів додасте? Ну, я повністю підтримую свого колегу. Саме головне, це, звісно, фізично, щоб була людина загартована, от, і психологічно стійка. Тому що ситуації бувають дуже різні, тобто це можуть бути і люди, які обурені певною ситуацією, так званими чергами в пунктах пропуска. І тоді тут, ну, як-ніяк, вся стриманість, вона повинна бути присутня на 120% навіть. От. Ну, а де навчитися такої професії, це вже зовсім друге питання, да, де готують таких фахівців, тому що одна справа, коли людина від природи або там від свого народження така, але все одно цьому ще треба вчитися і вчитися. Де? А от саме це ми хотіли розповісти сьогодні глядачам. Ми представляємо такий потужний навчальний заклад, який розташований в самому серці Поділля, в місті Хмельницький. Так. Там знаходиться Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. На сьогоднішній день це фактично єдиний такий специфічний навчальний заклад, який здійснює підготовку прикордонників, а саме офіцерів-прикордонників. Тобто саме тих людей, як вже було зазначено, які в потрібний час приймають оці самі виважені і рішучі рішення, да, тобто керівний склад прикордонної служби. Ну, хто може вчитися в цій академії? Академія проводить навчання за рівнями магістра і бакалавра для всіх осіб цивільної молоді, які закінчили школу, тобто це випускники 11 класів, які мають повну середню освіту,
на загальних засадах можуть подавати заяву, складати екзамени ЗНО і вступати або спробувати вступати до академії. Де вони можуть, крім того, що стануть курсантами академії, тобто набудуть військової спеціальності, зможуть також ще обрати і цивільну спеціальність, що на сьогоднішній день дуже важливо, на мій погляд. Тому що середньостатистичний або навіть і, скажімо так, дуже відомий навчальний заклад в Україні може запропонувати вам лише одну, як правило, спеціальність. А в даному випадку ми маємо саме можливість отримати, крім військової, ще й цивільну спеціальність. Яку ж саме спеціальність повинен зауважити? Це право, правознавство. Тобто людина буде мати ще й диплом юриста. Якщо абітурієнт обере для себе філологічний напрям, можна отримати спеціальність переклад, тобто ця людина буде вивчати іноземні мови, або психологію, кому більш до вподоби, скажімо так, психологічний напрямок діяльності, можна обрати для себе психологію. Якщо ж юнака, наприклад, більше серце або покликання до техніки. У нас є інженерно-технічний факультет, який готує спеціалістів за спеціальностями автомобільний транспорт, тобто це майбутні інженери автомобільного транспорту, або телекомунікації та радіотехніка. Це в майбутньому спеціалісти зв'язку, спеціалісти комп'ютерної техніки, які будуть виконувати завдання в Державній прикордонній службі, але з специфічних напрямах діяльності. Крім того, ще є факультет підготовки керівних кадрів. Це більше стосується тих, хто хоче продовжувати навчання і отримати вже магістра. Це трошки інше. Хотілося б більше зупинитися на саме бакалаврському рівні вищої освіти, куди юнаки та дівчата з усіх, мені так здається, шкіл нашої великої країни можуть спробувати вступати до Національної академії і отримати освіту прикордонника як такового. А крім того, ще як вже було вище зазначено, фахівця, який має цивільну спеціальність. Ви говорили про іноземні мови. Якщо, наприклад, на цьому зупинятися, відповідно, наскільки важливо знати у цій справі іноземну мову і які іноземні мови можна вивчити? Так. Як зауважив мій колега, прикордонник – це та особа, яка на кордоні, в пункті пропуску зустрічає іноземців. І це та особа, яка остання їх проведжає, коли вони виїжджають з України. Тобто знання іноземних мов, не треба бути, скажімо так, оракулом, щоб здогадатися, що воно вкрай необхідне фахівцю-прикордоннику. І іноземні мови вивчаються в курсах підготовки фактично всіх спеціальностей. Але саме факультет філологічний готує перекладачів, які професійно вже зможуть здійснювати переклад. В нас вивчається три європейські мови, тобто це англійська, німецька і французька. І курсанти вивчають ще другу мову тих держав, з якими Україна межує. Тобто для Закарпаття це словацька і угорська. Якщо спускатись далі по кордону, це відповідна румунська мова, польська, і ще в нас є турецька мова. Так, це трошки незвично, здавалось би, чому, але з цією країною ми також межуємо через море. Морський кордон. Так. Щодо філології, я хотів би доповнити. Свого часу, десь приблизно років 25 тому, я зробив такий самий вибір, переді мною стояв, ким же стати. Я забажав стати військовим, і, звичайно, в мене душа лежала до вивчення мов, тому я саме обрав Національну академію, до якої вступив, і яку закінчив за спеціальністю філологія, іноземний переклад. Після цього я мав змогу постажуватися на кордоні, послужити деякий час і повернувся до академії.
академії, приймав участь у безлічі цікавих міжнародних проєктів, проходив стажування у Сполучених Штатах протягом 4 місяців. І до зараз також активно приймаю участь у різних цікавих проєктах, які пов'язані з навчанням персоналу, з плануванням навчальної діяльності, перекладом різних документів. За цей час я мав змогу захистити дисертацію так само при академії, закінчивши ад'юнктуру. Тому насправді перед випускниками академії лежить широке поле кар'єрних можливостей, які вони можуть для себе обрати. Однозначно їх служба буде цікавою, можливо, не завжди легкою, але однозначно нудювати їм не доведеться. Завжди ситуація на кордоні змінюється кожні, я не знаю, не то що години, інколи хвилини. Ось тому ти ніколи не знаєш, що на тебе очікує. Куди б людина не потрапила, їй нудьгувати не доведеться на робочому місці. От ви щойно сказали про стажування у Сполучених Штатах Америки. От наскільки от ця практика розповсюджена, стажування за кордоном? Я не маю на увазі лише Сполучені Штати. Можливо, от щось ближнє, але тим не менше, чи передбачено це? Ну, звісно кажучи, про стажування, зазвичай тут мова йде про міжнародні заходи. І, наприклад, от мені довелося відвідувати симпозіуми, семінари, тобто, які стосуються саме прикордонних питань або викладання іноземних мов, підготовки прикордонників, як Європейського Союзу, так і наших справ, в тому, що на сьогоднішній день Україна йде семимильними кроками в напрямку євроінтеграції. Тому нас дуже часто залучають, і ми намагаємося впроваджувати стандарти саме європейської підготовки прикордонників в наш навчальний процес. І задля цього наших викладачів запрошують саме за кордон. От мені довелося, наприклад, побувати в місті Кошице. Там знаходиться центр підготовки прикордонників для Словаччини, для прикордонної охорони Словаччини. Там, наприклад, ми обговорювали питання саме, от, як ви зауважили, стажування, тобто практики прикордонників, як їм проходити краще практику, яким чином здійснювати це практичне навчання. От. Також була нагода відвідати семінар у Румунії. Знову ж таки, румунська сторона запрошувала викладачів академії. Було дуже цікаво, фактично тиждень проведений в Румунії, але, ну, скажімо так, не обов'язково знати румунську мову, вся Європа говорить англійською. От. Теж було дуже цікаво. Це свого роду практика, це свого роду досвід, обмін навіть досвідом, тому що навіть до нас прислуховувались. От в певних питаннях румуни були здивовані, яким чином це реалізується у нас. От. Ми перейняли дещо від них. Так що ці програми, до речі, відкриті не лише для викладачів, але для наших курсантів, студентів також. Дуже часто вони їздять на ознайомчі візити однотижневі, двотижневі до Німеччини, Польщі, Угорщини, Румунії, до багатьох суміжних держав. І, звичайно, після таких візитів вони зовсім по-іншому дивляться на своє навчання, на своє майбутнє. Ці візити їм дають багато не тільки в плані мови, але також для розширення кругозору, мотивація до навчання. Тому такі візити відкриті для всіх в нашій академії. Якщо повертатися до сучасної нашої реальності, наскільки вплинула от ситуація, яка тепер в країні, на популярність цієї професії? Ну і, власне, чи не помічаєте ви якогось спаду у популярності? Насправді, чесно кажучи, великих змін, напевно, що не відбулося. Єдине, що академія збільшила держзамовлення щодо підготовки курсантів значно, десь в 2-3 рази. Ось тому зараз більше відкрито місць для курсантів. Вступити свого з одного боку стало простіше, але престиж при цьому не зменшився професії. В курсантів є безліч переваг перед цивільними студентами, тому що вони знаходяться на повному державному забезпеченні,
вони мають комфортні умови для проживання в гуртожитках, їм не потрібно за це абсолютно платити. Так? Вони забезпечуються обмундируванням, тобто формою, харчуванням, медичним забезпеченням, санітарно-курортним лікуванням за потреби. Вони мають канікулярні відпустки, що я ще не згадав, харчування, само собою, звичайно. Так? Вони отримують стипендію. І саме головне, по випуску їм не потрібно думати над тим, куди піти працювати, тому що вони, звичайно, отримують робоче місце, вони повинні будуть по випуску, вони повинні підписати перший контракт на 5 років, і відповідно цих 5 років вони будуть проходити службу у органах охорони державного кордону. Чи звертаєте увагу на те, звідки курсант приїхав? Тобто, наприклад, якщо він з Закарпаття, то чи є вірогідність, що він прийде захищати якраз закарпатські кордони? Так, існує така, скажімо так, модель, що здебільшого намагаються, да, людину, якщо, наприклад, особливо вона знає угорську мову, да, щоб ця людина попала на саме західну ділянку кордону, на Закарпаття, але це не завжди так виходить. Справа в тому, що деколи перевагу отримують, ну або не зовсім перевагу, а скажімо так, курсанти, які навчаються на відмінно, от, і отримують в кінці по завершенню навчання червоний диплом, вони мають переваги, щоб обирати місце, де проходити службу. Тобто для них це певний такий, скажімо, імпульс, щоб бонус, щоб краще вчитися, тому що в кінці ви можете навіть конкретно от на карті показати, от хочу проходити службу тут. І тоді ви безперечно попадаєте, наприклад, на Закарпаття або комусь там в Чернівецьку область, ну, хто звідки. От. Якщо курсант вчився так собі не дуже, спустивши рукави, тоді ймовірність дуже низька, що він попаде саме на Закарпаття. Тому це певного роду стимул, певного роду мотивація. От. І, як правило, ті, хто дуже добре вчаться, опановують свою професію, вони попадають саме туди, куди вони хочуть. Але, в принципі, переживати з цього особливо не потрібно, тому що зараз є програма, за якою держава компенсує піднайом житла. Тобто, неважливо, куди людина потрапляє, якщо в неї там немає житла, вона може винаймати це житло, і за піднайом, відповідно, Державна прикордонна служба буде компенсувати їй гроші. Але, насправді, зараз іде активна програма з будівництва службового житла. Не лише, наприклад, в Хмельницькому, там, де ми проходимо службу, а будується цілий академ-містечко, там, де отримують квартири військові, саме академії. Я особисто отримав службову трьохкімнатну квартиру минулого року. Зараз вже зданий другий під'їзд нашого будинку і ведеться активне будівництво наступних під'їздів цього академ-містечка. Це відбувається у всіх крупних містах України, і також ця програма розширюється, тому ми сподіваємося, що досить скоро, можливо, навіть всі військовослужбовці, у всякому разі Державної прикордонної служби, будуть забезпечені житлом. Так, безперечно, безперечно. Тобто ми бачимо, що держава турбується про захисників своїх кордонів, от, це видно вже неозброєним оком. Ну і плюс, саме забезпечення стало в рази краще. Можливо, це пов'язано з ситуацією в зоні АТО, можливо, з підвищенням престижу професії, але на сьогоднішній день ми отримали стільки нових зразків сучасної техніки, озброєння. Тобто це вже не тільки ті застарілі, скажімо так, технічні засоби охорони кордону. На сьогоднішній день це вже, крім квадроциклів, да, які заміняють на пересічній місцевості в прикордоннику засіб пересування, да, там, де нема дороги. А це вже і безпілотні літальні апарати, які значно полегшують, да, ситуацію з спостереженням за ділянкою кордону. Тобто це вже не треба, скажімо так, як раніше, лазити по горах, ходити. І це вже можна робити дистанційно, з літака, з повітря. І навіть тут, на Закарпатті, впроваджено широко такий варіант охорони кордону. Це і сучасні машини, і броньовані машини, і, тобто,
Снігоходи для зимовки. Да, снігоходи, ну, тобто дуже багато всього. А саме головне, що ця техніка, перед тим, як вона поставляється вже в підрозділи на кордон, вона насамперед поступає в Національну академію, де курсанти мають можливість її вивчити. Тобто наш випускник, коли він приїжджає вже на кордон, він вже знає, що є такі засоби для перевірки документів, є такі технічні прилади. І саме головне, він знає, як їми користуватися. Знає, і ще й вміє, да? І вміє їми користуватися. І він знає, як навчити своїх підлеглих, тих, хто будуть під його керівництвом, як їх навчити користуватись тою самою технікою, приладами і таке інше. До речі, випускники отримують права на керування автотранспортом, починаючи з мотоцикла і закінчуючи вантажними автомобілями. Практично 100% отримують якусь категорію, якою вони можуть користуватися, звичайно, не тільки для службових автомобілів, а якщо в них буде власний автотранспорт, вони теж можуть використовувати ці водійські права. І от відразу запитання. Я от так сижу, слухаю, сприймаю і вже сама подумовую, звичайно, про кар'єру прикордонника. Наскільки от популярна серед дівчат ця професія? Ну, що сказати, популярна, це фактично нічого не сказати. Зазвичай конкурс дівчат набагато перевищує конкурс хлопців, які хочуть потрапити на навчання в академію. Ну, не знаю, чим це пояснити. Можливо, через те, що форма їм подобається. Можливо, через те, що якісь родинні, скажімо так, прикордоння або військові династії. От. Хлопців багато, можна. Да, можливо, просто хлопці гарні, розумієте? Гарні, розумні хлопці. От. Але дуже-дуже популярна, конкурс дуже високий. Ну, і вчаться дівчата досить таки, я повинен зауважити, в рази краще, ніж хлопці. Можливо, так їм легше дається, а можливо, просто більш завзято вони до цього ставляться. Зрозуміло. Ну і ще таке питання. Ми, впевнено, я в це вірю, крокуємо у Європейський Союз. От чи потрібною буде все ж таки ця професія, якщо ми зробимо всі необхідні процедури? Ну, власне, говорять про закриття певних пропускних пунктів, так? Чи от буде зберігатися ця тенденція популярності професії? Ну і, відповідно, чи буде доцільність навчатися? Ну, дивіться, суть в тому, що, говорячи про Європейський Союз, да, ну, всім відомо, ну, принаймні тим, хто бував в Європейському Союзі, що внутрішніх кордонів в них не існує. Але, говорячи про систему охорони кордонів в Європейському Союзі, слід зауважити, що в них є такий підхід як інтегроване управління кордонами. Тобто, це коли охороняється, і основні всі зусилля йдуть на зовнішні кордони Європейського Союзу. Навіть якщо в нас приберуться кордони з Європою, то на Україну, скажімо так, покладеться дуже така важлива відповідальність за охорону зовнішніх кордонів Європейського Союзу. А це буде ще більш важливо. Тобто це кордон з Росією, з Білорусією. От. І я думаю, що не тільки, ну, скажімо так, нівелюється, да, потреба в прикордонниках, а навпаки, вона ще більш зросте. Це буде ще й більш така скажімо так, щільність охорони збільшиться, і відповідно буде потрібно більше фахівців. Тобто, я думаю, що навпаки. Ну і вимоги до самих прикордонників, звичайно, теж зростуть. Тому я думаю, що говорити про те, що професія прикордонника може стати неактуальною, недоречно. Я зрозуміла. Ну що ж, ось така плідна бесіда у нас сьогодні вийшла. Якщо ви ще вагаєтеся, яку професію обирати, то як мінімум одну таку пораду ми вам сьогодні дали. Я нагадаю, хто у нас сьогодні був в гостях. Андрій Янковець, професор кафедри англійської мови Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, а також Дмитро Таушан, доцент кафедри перекладу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Вам, шановні глядачі, я дуже дякую за увагу. З вами працювала Яна Шершун. Побачимось.